Інцидент, який трапився в ніч на 23 лютого, родина Греца нічим іншим, як залякуванням, не називає. Невідома особа намагалась підпалити їх будинок, та, на щастя, все обійшлося. Півдругої ночі особа підійшла до нашого будинку, взяла каністру з бензином, взяла автомобільну шину і підпалила газовий балончик. На щастя, не сталося вибуху, але ризик був дуже великий. Буквально напередодні депутатка Баранинської сільської ради Світлана Греца опублікувала на своїй сторінці у мережі Facebook критичний пост щодо роботи земельної комісії сільської ради. Саме з цієї публікації родина і пов'язує нічний інцидент. Ми пов'язуємо це з тим, що моя дружина, депутат Баранинської сільської ради, напередодні, днем раніше, опублікувала у Фейсбуці пост про результати сесії, останньої сесії Баранинської сільської ради. І там, зокрема, містилися критичні зауваження щодо роботи земельної комісії Баранинської сільської ради, яка, на нашу думку, не зовсім справедливо і не зовсім законно підійшла до розгляду земельних питань щодо жителів, мешканців там населених пунктів, в тому числі тих, звідки депутатом є моя дружина, мешканців Руських Комаровець. Варто додати, торік про спроби залякування журналістам розповів Олег Хорос, який проводив власне розслідування стосовно імовірно налагодженої протиправної схеми з питань купівлі-продажу землі в Баранинській ОТГ. Йому били вікна на автомобілі, спускали колеса та вішали поховальні вінки на будинок. Винних поліція досі не знайшла. Я взагалі вважаю, що це дикунство, що це варварство, тому що пост був абсолютно коректний. Пост був про те, що необхідно дотримуватися закону, більше ні про що. І реагувати так на критичні зауваження, це просто-напросто бандитизм. Ми вимагаємо справедливого розслідування цієї справи, тому що я вважаю, такий факт залякування людей є неприпустимим, і злочинці мають бути наказані.